Ось так. Пішки змушена долати 5 кілометрів відстані від села до траси Запоріжжя-Дніпро, аби потім дістатися роботи, жителька Новопетрівки Катерина. Жінка каже, сьогодні із погодою ще пощастило. Добираємося отак пішком. Хто підвозить, хто ні. Плохо, що маршрутку вбрали, дуже погано. І скільки віднімає часу от, загалом от, маршрут від селища до траси? Скільки йти? Так. Ну, час де-то. А до Федоровки теж люди ходять пішком. Це взагалі далі. Погано, дуже погано. Анатолій Іванович крокує до Новопетрівки до продовольчої крамниці. Каже, у дорозі вже майже півгодини. Ходила маршрутка, заплатив 5 минут, я звідси скупився і приїхав. А так пішком і 70 років, і я йду пішки. Жителі села Федорівка кажуть, четвертий день відрізані від цивілізації. Ніякої зв'язки, нічого, якщо це... Тому що ніякого зв'язка немає, нічого. Тому що якщо не будуть ходити маршрутка або автобуси, взагалі буде тяжко. І за ліками людям до міста потрібно і скуплятися, і до лікарні. Деякі їздять до міста працювати, тому що роботи в селі ніякої. Чим добиратися? Це треба виходити і йти на трасу туди голосувати. Ну, добиратися це треба в будь-якому випадку. На роботу ніхто мене не відмінив. Раз відпросила, второй раз відпросила. Оце тільки магазин працює і все, а так... Ми наче на якомусь острові безлюдному. Другої альтернативи, сообщення з міста, у нас немає. Іншу альтернативу сполучення із містом, крім цієї маршрутки, у нас немає. Перевізник профтаксі повідомив нас про те, що повністю скасовує маршрут за день. І що надалі – невідомо. Людмила Литвиненко розповідає, маршрут скасували начебто через звільнення єдиного водія, який працював як субпідрядник. Така огромна організація, як профтаксі, і у них нету заміни. Вони... Така величезна організація, як профтаксі, у них немає заміни. Вони дуже непогано працюють і на лівих усяких маршрутах. Я це бачила особисто. Квитки до нас можуть продаватись лише на автостанції Критого ринку. Тобто 5-6 людей з лівого берега та по ходу руху маршрутка набирається. Правобережка, ринок та всі-всі інші люди, які пов'язані з містом. Близько 11 години біля сільського клубу Новопетрівки зібралось, за підрахунками Суспільного, близько 20 місцевих жителів. Люди кажуть, опікуватись питаннями транспортного сполучення повинна місцева влада. Маршрутка має бути. Хай трошки буде дорожче, ніхто ж не проти, тільки отак кидати нас на призволяще, я вважаю, що це неправильно. Тут же несколько сел: Федоровка, Долиновка, Крыловская, Дніпрові хвилі. Це ж все здесь людей нужно обслуживать. У Широківській сільській раді проблеми жителів 5 сіл громади, які залишились без надання послуг транспортного обслуговування, знають, каже заступник голови Широківської громади Дмитро Свіркін. Перевізник посилається на нерентабельність цього маршруту у зв'язку з відсутністю пасажирового потоку, йому просто невигідно його здійснювати. У нас на сьогодні вже сформована пропозиція, яким чином можливо оптимізувати, можливо дублювати маршрути, чи можливо змінити якимось чином графік, щоб безпосередньо задовольняти потреби мешканців по проїзду, в тому числі оптимізувати можливо витрати цього перевізника. І всі ці пропозиції ми будемо озвучувати безпосередньо на нараді, яка вже відбудеться на наступному тижні в обласній державній. Щойно дізналися про існуючу проблему з обслуговуванням пасажирів у селі Федорівка, взяли питання на контроль, будемо спілкуватися з перевізником, який повинен обслуговувати з місцевою владою. В разі необхідності зберемо нараду, питання буде вирішено на користь пасажирів. Суспільне направило інформаційний запит до товариства із обмеженою відповідальністю «Профтаксі-1» з проханням прокоментувати ситуацію щодо припинення роботи автобусного маршруту «Запоріжжя-Федорівка». Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.